Кожного дня після навчання Аліна плете маскувальні сітки та виготовляє окопні свічки. Дівчина каже, воліє допомагати хлопцям на фронті як може. Вже півтора року чекає на повернення коханого з російського полону. Волонтерська діяльність, вона допомагає, допомагає якось не втрачати віри. І коли ти розумієш, що ти робиш навіть ці самі сітки, що ти робиш це заради наближення нашої перемоги, заради повернення всіх військовополонених додому, ця думка не може не зігрівати душу. Аліна – студентка Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Каже, вирішила стати вчителькою учнів молодших класів ще в підлітковому віці. Мені всі казали ще з дитинства, що в мене до цього хист. Якось постійно діти мене оточували, і діти до мене линули в планах, звісно, колись дійти і до заступника директора, можливо, і до директора. І я не проти навіть зайняти посаду в Міністерстві освіти і науки України. Каже, під час проходження практики зрозуміла, діти можуть все, якщо їх правильно скоординувати і замотивувати. Коли я була в ролі вчителя, ми повторювали на предметі «Я досліджую світ», ми повторювали ті елементи з періодичної таблиці Менделєєва, які вони вже знали. І це був третій клас. Тобто вони здатні поглинати все те, що ми в них можемо закласти. Тому, використовуючи, поєднуючи ігрову технологію, проєктний метод, да, і багато-багато інших, лего-технології сюди ж включаючи. Днями дізналася, що отримає академічну стипендію президента України. Це було несподівано. Але це було дуже приємно, і навіть ти усвідомлюєш, що ти це робиш не задля якихось нагород, да, дипломів, стипендій і так далі, а ти це робиш в першу чергу для себе, для своєї країни. Але коли це якось відзначають, то з'являється ще більше сил, ще більше натхнення творити далі. Згадує, були під час навчання і курйозні випадки, які тим не менш показували дружність курсу. Студентка наша виграла квиток в театр. А це був час, коли в нас мала йти пара з нашим куратором. Ну а що робити? Саму ми її не кинули, ми вирішили всі купити квитки і піти з нею на ту виставу. І потім нас шукала викладач, ми їй пояснювали, ну але... Дівчина розповідає, сама родом з Керчі. Переїхати до Миколаєва змусила російська окупація. В мене тато мій військовий, яким я дуже пишаюсь. І, звісно, що в 2014 році він не міг там залишитись. На університетському подвір'ї висадили кущі калини. Тут відкриватимуть алею пам'яті загиблим захисникам, де буде згаданий і батько Аліни, який загинув на фронті в 2016 році. Таким чином ми хочемо... віддати пошану загиблим нашим захисникам. Ми будемо ставити таблички з іменами наших героїв, з QR-кодами, за якими наша молодь зможе перейти і ознайомитись з біографією цього захисника. Це саме найменше, взагалі, що ми можемо зробити. Дівчина каже, була шокована, коли побачила пошкоджену російськими обстрілами будівлю свого університету. Навіть попри зруйновану будівлю, яку викладачі і студенти своїми силами намагаються розібрати і привести до ладу, все одно ти відчуваєш тут безпеку, спокій, і ну, це твоє вже рідне. Дівчина впевнена, що колись навчатиме дітей уже в звільненому з-під російської окупації Криму. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.